За добу у Тернополі народилося четверо дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося дві дівчинки, повідомила чергова акушер Тетяна Киренька. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося двоє дівчаток, повідомила медсестра Олена Атаманюк. За словами медиків, усі новонароджені здорові. Цієї доби працівники швидкої 543 рази виїжджали на виклики по області і 191 раз по місту. За ніч по Тернополю 84 виклики. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру тіла або болі у серці. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Олена Яськовець. За її словами, за ніч по місту госпіталізували 19 осіб, по області – 130. О 12-й годині у приміщенні Тернопільської обласної державної адміністрації презентуватимуть книгу «Відлуння чужої війни». Автори Марина Ягодинська та Анатолій Лукасюк, повідомив керівник обласної організації Української спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. Я її буквально в п'ятницю якраз бачив, вже читав, перегортав. То, знаєте, брошура така десь порядка на 60 сторіночок десь приблизно. Там повністю є всі меморіальні дошки, всі пам'ятники, могили всіх афганців, які зараз там це де поховані на Тернопільській області. Презентація книги приурочена до 30-річчя виведення військ з Афганістану, повідомив Сергій Лісовий. Прочитай книжку, передай іншому. Така акція триває в обласній бібліотеці для молоді. Вона присвячена Міжнародному дню дарування книг, розповіла бібліотекар читальні Тетяна Кривокульська. Впродовж трьох днів тернополяни можуть долучитися до акції і подарувати книжку бібліотеці. Тернополянка Валентина Бортник принесла до бібліотеки 20 книжок. Принесла книжки, тому що я тут завжди беру, а дізналася про цю акцію і вирішила принести свої. Це така сучасна українська література, вони всі прочитані мною, і я подумала, що навряд чи я вже їх буду читати другий раз, і вирішила поділитися, нехай їх інші люди так само читають. Богдан Газалишин, який написав дві книги про жертв ядерних випробовувань, прийшов до бібліотеки, щоб детальніше дізнатися про акцію. Прийшов уточнитися акцію, і я думаю, що я також маю книжечок, багато книжечок є це ще в селі і тут в Тернополі, і я їх обов'язково принесу сюди. Я зрозумів так, що вони відправляються і десь в садики, і в тому числі в АТО, от, це дуже поважно. Найбільше користуються попитом книжки сучасних авторів, розповідає бібліотекар Тетяна Кривокульська. Сучасні, оскільки за ними частіше звертаються, на них більший попит, тобто більша вірогідність, що вона знову візьметься якимись іншими читачами. Акція приурочена тому, щоб заохотити людей дарувати більше книги один одним, своїм близьким, залишати їх будь-де в якихось суспільних місцях, долучатися до міжнародного руху букросингу, тобто вільного книгообміну. Після того, як книжки опиняються у книгозбірні, бібліотекарі вносять їх у базу, а потім розподіляють між відділами. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні на Тернопільщині хмарно. Впродовж дня опади, сніг із дощем. Вітер північно-західний від 3 до 5 метрів за секунду. Температура повітря вранці від 1 градуса тепла до 0. Повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. Це всі новини випуску. Чекатиму вас з інформацією новою вже о 8 годині.